Система раннього виявлення туберкульозу – ключова складова ефективного лікування та боротьби із захворюванням на рівні країни. Саме про те, як ефективно виявити недугу, говорили фтизіатри області з лікарями первинної ланки. Ситуація залишається складною. Показники епідемічної небезпеки на Закарпатті – одні з найвищих в нашій державі. Ми на четвертому місці по Україні, на Західній Україні ситуація найскладніша в нашій області. І цілком зрозуміло, що дуже багато всього залежить від роботи первинної ланки. Адже давно відомо, що всі проблеми охорони здоров'я діляться на три частини. Та от та частина проблем, які вирішуються на рівні первинної ланки, це 80%. За 9 місяців 2024 року захворюваність на Закарпатті на рівні 56 випадків на 100 тисяч населення. Область посідає четверте місце в Україні по рівні захворюваності. Зазвичай хворіють люди, яких має знижений імунітет. Це особи, які мають захворювання, які ослаблюють імунну систему, онкологічні захворювання, цукровий діабет, ВІЛ-інфіковані з іншими імунними захворюваннями, які призводять до зниження імунітету. Медики розповідають, нині область забезпечена всім необхідним обладнанням та препаратами, що допомагають вчасно виявити та лікувати туберкульоз. Тут нам допомозі, звичайно, є наші міжнародні партнери, які взяли на себе левову долю лікування, саме забезпечення пацієнтів медикаментами, діагностикумами, обладнанням. І тому наразі у нас є певні успіхи. І я думаю, що враховуючи, що держава постійно розробляє програми боротьби з туберкульозом. І до 2030 року у нас є амбітна мета – зробити країну вільною від туберкульозу. Я думаю, що у нас є для цього повністю ресурс. Від сімейних лікарів нині залежить чимало. Фтизіатри провели лекційні заняття з сімейниками, а також практичні завдання. Розказали, як краще виявити туберкульоз серед дорослого населення. Окремою темою обговорили виявлення недуги у малечі. Лікарі закликають закарпатців не нехтувати щорічним обстеженням, дотримуватись всіх засобів профілактики недуги та вчасно звертатися до медичних закладів задля ефективного лікування захворювання.